10 травня 2018 року Кабінет міністрів затвердив перелік великих державних підприємств, які планується приватизовувати у 2018 році. Відповідно до нового закону. Таких об'єктів є 26 і очікувана сума надходження до бюджету від приватизації 21 мільярд гривень. Що ж ми бачимо в переліку, на які думки це наводить? Ну, перш за все, потрібно зрозуміти, що в цьому переліку є енергетичні компанії «Обленерго». Якщо ми відкриємо інтернет, то побачимо, що ряд наших «Обленерго» вже належить росіянам, і це група «VS Energy», кінцевими бенефіціарами якої є росіяни «Воєводін», «Гінер», «Бабаков». А їм підконтрольні «Київобленерго», «Рівно», «Херсон», «Кіровоград», «Житомир», «Одеса», «Чернівці», «Севастополь». «Обленерго». Також вони мають досить багато велику частку Миколаїв і Хмельницького «Обленерго». Тому потрібно розуміти, що постає питання захисту активів нашої держави від втручання російських олігархів, а особливо тих олігархів, які безпосередньо підтримали російську агресію і анексію Криму. Я думаю, що наша Служба безпеки має займатися в цьому контексті кримінальними справами і таким чином накладати арешт на майно тих безпосередньо причетних до анексії Криму і тих, хто підтримував агресію проти України. Також звертаю увагу нашого суспільства на гучні провали з приватизації так званого Одеського припортового заводу. І ми повинні всі зрозуміти, що лише комплексний підхід і прозорі методи можуть надати привабливість інвесторам, потенційним покупцям в нашій державі.